Слава Україні! Триває 252-га доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримування дій сил оборони на окремих напрямках, веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Ворог проводить обстріли підрозділів сил оборони вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом поточної доби противник завдав один ракетний та 12 авіаційних ударів, здійснив понад 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вночі ворог знову атакував об'єкти інфраструктури України ракетами та іранськими ударними БПЛА «Шахет-136» в районах більш як 15 населених пунктів. Серед них – Кременчук Полтавської області, Вугледар і Водяни на Донеччині та місто Сміла Черкаської області. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання нових ударів та застосування ударних БПЛА з території Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Гай та Сеньківка Чернігівської області. На Слобожанському напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанськ, Гатище, Глибока, Дворічне, Козача Лопань та Красне. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Греківка, Зарічне, Надія та Невське. На Бахмутському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Іванград, Майорськ, Роздолівка, Опитне та Соледар. На Авдіївському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Невельське, Новомихайлівка та Первомайське. На Новопавлівському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Микільське, Павлівка та Перечистівка. На Запорізькому напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Білогір'я, Гуляйполе, Кам'янське, Малатокмачка, Новопіль, Новосілка, Оріхів та Щербаки. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 15 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Триває так звана евакуація місцевих жителів з тимчасово зайнятих територій Херсонської області. Як особливість відзначено евакуацію цивільного населення з окремих населених пунктів лівобережної частини Херсонської області. За наявною інформацією, з 31 жовтня поточного року з населеного пункту Горностаєвка розпочато вивезення колаборантів із сім'ями, медперсоналу та обладнання з центральної районної лікарні. Місцевим жителям населеного пункту Нова Збур'ївка окупаційна влада дала 3 дні для самостійного виїзду в глибок окупованої території або на територію Російської Федерації. Населення попереджене, що з 5 листопада евакуація буде примусовою. Окупаційна влада з 27 жовтня поточного року розпочала ревізію об'єктів промислової сонячної генерації електроенергії. За результатами роботи окупанти погрожують конфіскувати та вивезти обладнання підприємств, власники яких перебувають на підконтрольній українській владі території та відмовляються повертатися на тимчасово окуповану територію. За уточненою інформацією, в результаті успішних дій підрозділів сил оборони в Запорізькій області за попередні дні окупанти доправили близько 100 важкопоранених до лікарень у містах Токмак та Мелітополь. В зв'язку з періодичною загибеллю колаборантів та відмовою від виконання своїх обов'язків противник проводить конкурси на заміщення вакантних посад в органах окупаційної влади на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Авіація сил оборони поточної доби завдала по ворогу 20 ударів. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння та військової техніки, а також позиції засобів протиповітряної оборони противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії сил оборони за добу уразили 3 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та 3 інших важливих військових об'єктів противника. Підтримуємо Збройні Сили, сильні разом! Слава Україні!